Вітання, шановне панство. Сьогодні 22 листопада 2018 року. Я дуже довго не записував навмисне відео для того, щоб прослідкувати, як за тиждень зміниться у нас в місті погодні умови. І вони мене, скажімо так, не розчарували, тому що було дійсно цікаво спостерігати за відсутністю якихось зміни погодних умов. За цей час у нас нічого не змінилося в плані якихось там погодних аномалій. Хоча дуже дивно, тому що в Києві, як прогнозували, як вийшло синоптики, зараз сніжно і, ну, так як і у нас, морозно, але в Сумах жодного снігу не було за цей період. Тобто з того моменту, коли я знімав останній раз відео, через 3 дні після відходу туману на схід, у нас так і нічого не змінилося. Тобто все лишилося так, як і було. Єдине, що, звісно, трошки часом підвищилась вологість. Зараз у нас мороз. От, не дуже великий, хоча синоптики кажуть десь до -7. Ну, це нібито вночі стільки градусів. Насправді, по відчуттям, ну, скоріш за все, це не більше -3, -4 градусів морозу. Насправді це приємна річ, тому що навколо нас у багатьох областях України і не лише відбуваються різні погодні такі катаклізми місцевого такого порядку, і зливи, і повені, і сніг. У нас такого немає. Ось, до прикладу, можу показати наш навіть двір. Тобто у нас немає ні снігу, все чисто, немає дощу, хоча вологість є. Тобто не випадав ні сніг, не було ні ужеледі. Хоча, ну, вологість десь, ну, можливо, в районі 50%, хоча може і менше. І прохолодно. Прохолодно і вдень. Можу сказати, що навіть ось, якщо подивитися небо, то переважно, звісно, немає вже такої кількості теплих днів. Хоча, можу сказати, хоч і ми відповідно такого ж самого бабиного літа, як на всередині осені, воно почалося, не було. Але те бабине літо, яке, ну, в принципі, зараз продовжується, то це доволі таки нормальне погодне явище, тому що здебільшого відбувалася ситуація, коли саме, як я раніше казав, буквально за 3-2 доби до Нового року випадав сніг. Тобто було морозно, було холодно, але не завірюх, нічого такого не було. Потім випадав такий м'який сніг, ну і вже тоді зима вступала повністю, скажімо так, в свої повноваження. Зараз ми цього не спостерігаємо. От. І я навіть відчуваю навіть по своєму організму, хоча мені, наприклад, не вистачає тепла, чесно кажучи. Ось, хоча дім більш-менш так опалюється, але саме якраз от погода у зовні, погода зовні, вона нормальна. Вона
сприятлива для того, щоб нормально займатися своїми справами. Тобто немає якихось повеней, немає якихось снігопадів потужних. Це, як на мене, дуже приємно. В інших областях я чув, що є навіть повені, я не пам'ятаю точно де, але от такі ситуації виникали. Тому можу відверто засвідчити, що все ж таки якимось чином, але наш регіон саме циклони якось оминають. І це дуже приємно, тому що сумніваюся, що ми змогли би ще з додатковими якимись навантаженнями просто справитися. Такі справи. Ну що ж, будемо спостерігати далі за погодніми умовами. Дякую, що ви мене дослухали. Я записую коротке, таке коротеньке відео, щоб не займати дуже багато вашого часу. З вами буде Євген Велес. Нагадую, що сьогодні 22 листопада. І майже 5-та година вечора вже. До наступних зустрічей. Любіть себе і цінуйте землю.